10 червня річка Дністер поблизу села Вільхівці Борщівського району. Під час рибоохоронного рейду інспектори на гарячому виявили грубе порушення правил рибальства. Знищення риби електровудкою – таке браконьєрство небезпечне не тільки для риби, а й для життя людей. Від ураження струмом зникає вся екосистема водойми, кажуть тернопільські рибоохоронці. Нерестова заборона, така як електровудка – це найбільш таке масове грубе порушення, тому що не тільки саму рибу, а й всю ікру, все, що було, все вбиває. І люди не дивляться на то, йдуть далі і беруть її в руки. І непоодинокі випадки є зафіксовані по Україні, що сама електровудка не тільки для риби, вона є загинуто багато людей від неї, тобто від того самого струму. Незважаючи на то, люди далі йдуть і б'ють. Браконьєри часто поводяться агресивно, каже Андрій Об'єщик, і тому рибінспекторам допомагають міліціонери. Порушників затримали, саморобну електровудку вилучили і склали протокол. 11 тисяч гривень – така сума збитків, нанесених рибному господарству в даному випадку. При чоловіку була толстолоб, вирозуб. І там декілька таких риб. Вирозуб – це червонокнижна риба, за яку нараховуються збитки там 10 тисяч по червоній книзі. Толстолоб – звичайна риба, хоч вона була там велика, але йде як поштучно. Там 255 гривень за штуку. В загальному нарахували 11 тисяч по збитках. За фактом браконьєрства прокуратура області відкрила кримінальне провадження. Інший випадок трапився того ж дня на Тернопільському ставі. Масив Пронятин. 10 червня затримані двоє порушників, жителі якраз Пронятина, і добули незаконну рибу 69 кілограм. Накладений штраф, нанесли суму збитків 6409 гривень. Матеріали справи зараз передані в прокуратуру. І будемо порушувати по них кримінальну справу. Від початку року тернопільські рибоохоронці на водоймах області виявили 547 порушень правил рибальства. 1300 тонн незаконно добутої риби, 100 заборонених снарядь лову та 129 тисяч гривень збитків водному господарству. Такі результати вражають, кажуть інспектори, тим паче у нерестовий період.